У Рівному розкрили вбивство чоловіка, якого різали та душили, після чого вже мертвого запхали в бочку, намагаючись розчинити в кислоті. Ємкість із тілом всередині простояла в квартирі вбитого понад 2 місяці. У міліції стверджують, що це зробила дружина. Вона вже затримана і дає свідчення. Жінці 33. За версією слідства, вона посварилася із чоловіком і вдарила його ножем. Далі, щоб завершити розпочате, додушила людину мотузкою, а щоб позбутися тіла, вона спершу витягнула на балкон і присипала вапном. Проте згодом запхала мерця у 200-літрову бочку і залила усередину азотну кислоту. Затримали підозрюваного аж в Києві, жінці загрожує довічне позбавлення волі. Для неї було повідомлення про підозру вчинення навмисного вбивства, а також обрана міра запобіжного заходу взяття під варту. Причиною цього послужило сімейні побутові причини, зокрема житло. Ще одне вбивство на Рівненщині. У місті Костопіль жінка на очах у свого співмешканця зарізала свого знайомого. І вже разом вони сховали тіло біля сусіднього будинку у підвальній шахті. Небіжчика виявили лише через кілька тижнів, та й те випадково. Зважаючи на те, де вбитий часто бував, на підозрюваних вийшли доволі швидко. Встановлено осіб, які скоїли даний злочин. На даний період часу особа, яка підозрюється в скоєнні даного злочину, затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України.